планують змінити класифікацію курячих яєць. У Міністерстві аграрної політики України вже розробили документ з урахуванням рекомендацій Європейського Союзу. Тож як тепер будуть розрізняти яйця і чи вплине це на ціну? Дивіться далі. Це 0, це 1, це 2. Більшість українців бачать ці штампи на курячих яйцях в магазинах. Але мало хто знає, чим вони відрізняються. Це все категорії продукту за держстандартами, які працюють в Україні з 2010 року. Воно не відповідає європейській класифікації. І воно дуже сильно розмиває на сьогоднішній момент реальну, скажімо, приналежність яйця до категорії. Також в супермаркетах на коробках з яйцями можна побачити написи, які не підлягають жодній класифікації і просто слугують як маркетинговий хід. Маркетингові ходи пов'язані із необхідністю реалізації яєць. От ви приходите та бачите, на коробці написано яйця XXL. Що то за яйця? Люди клюють на коробку, не відкривають всередині, а всередині щось манюньке, невиразне. Нова ж класифікація яєць має бути за стандартами Європейського Союзу. Тому курячі яйця поділяться на два класи – А і Б. Яйця класу А повинні бути чистими, без сторонніх запахів, шкаралупа – непошкодженою, а жовток – малорухливий і без чітких контурів. Вага такого продукту має бути не меншою за 75 грамів. Інші ж яйця, які не відповідають якості класу А, відноситимуть до класу Б. В даній ситуації, щоб не було у виробника, скажімо так, шансів обманути споживача, або надати йому недоброякісну продукцію, вирішили ввести більш просту і зрозумілу класифікацію. Також, згідно з новою класифікацією, обов'язково має бути маркування пакування і штампування яєць у разі поштучного продажу. Звісно, це вплине і на ціни, адже якісніші яйця будуть більші у ціні. Коли нововведення почне діяти, наразі чіткої дати немає. Адже, за словами експертів, для цього має вийти постанова Кабміну. Ще після цього може бути адаптивний період для виробників, аби замінити маркування та штампування курячих яєць.